Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про податкову реформу. І в нашій студії економіст Борис Кушнірук. Вітаю вас, пане Борисе. Вітаю. Пане Борисе, зараз активно обговорюється тема податкової реформи. Є як мінімум три концепції, які сьогодні пропонують. По-перше, це Міністерство фінансів України. По-друге, це експертна група в адміністрації президента. Є своє бачення в депутатського корпусу, є своє бачення в громадських активістів, в експертів. Але, напевно, розпочнемо з того, що ми почули від прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка в його 10-хвилинній традиційній щотижневій промові. Він сказав, що перший етап податкової реформи вже завершено, тому що ми мали 22 види податків, а залишилось тільки 11. Власне, наскільки ми відчули цей ефект? І наступне, що найбільш на сьогодні цікаво, це 20% податку для всіх основних податків, які маємо на сьогодні в Україні. Наскільки швидко ми їх запровадимо? Ну, по-перше, їх потрібно ще прийняти Верховною Радою. Річ тим, що є свої, скажімо, плюси, так і мінуси від того, що пропонується урядом, бо там є ще й проекти громадських активістів, є проєкт голови податкового комітету Южаніної. І питання полягає в чому, що якщо ми говоримо, наприклад, про урядовий проєкт, то він, по-перше, звужує використання спрощеної системи. Для мене це само по собі вже є питання дискусійне. Чому? Тому що я би навіть казав про необхідне не зменшення, а збільшення спрощеної системи. Чому? Тому що у вас все рівно основні платники податків – це великі компанії. Там, на сьогоднішній момент там, десь 1500 компаній формують левову частину надходження з податку ПДВ, акцизи, податок, корпоративний податок. Таким чином, якщо говорити про всіх інших, да, то ваші витрати на контроль за їх діяльністю, якщо вони на загальній системі оподаткування, доволі значні і неефективні. Тому я якраз вважав більш доцільним говорити про те, щоб ми розширили зону спрощеної системи. Наприклад, в проєкті Южаніної там пропонується відмовитись теж від спецрежиму по ПДВ, але при цьому пропонується збільшити спрощену систему для аграрного сектору до 100 мільйонів гривень. Так от, умовно кажучи, я вважаю, що це можливо було б доцільно зробити для всіх суб'єктів господарювання, але, умовно кажучи, що була певна градація. При досягненні певного рівня ви маєте сплачувати там не 4, а 5%, не 5, а 6%. Таким чином має бути зацікавленість в тому, щоб переходити на більший рівень доходу, але при цьому, щоб це не був той рівень, який вас пригнічує і робить для вас ведення обліку надзвичайно складним. І для держави це теж вигідно, тому що при спрощеній системі оподаткування значно менше витрат на адміністрування і контроль за цими податками. Тому що там вам проконтролюють лише сам факт обороту, які ви зробите. Що стосується ставок податків, то тут у мене, знову ж таки, питання до урядового проєкту з точки зору об'єктивності, що він більш виважений. Так, вони змушені рахувати те, що у них є з ресурсами, і які наслідки будуть мати їх новації. І з цієї точки зору я надзвичайно підтримую позицію уряду щодо відміни спецрежиму у аграрному секторі, тому що не секрет, що там мільярдні доходи отримують наші дуже незначна частина аграрних олігархів, які за рахунок можливості переносити ПДВ з одних видів діяльності в інші, да, але пов'язані в аграрному секторі зв'язками, можна вимивати з бюджету мільярдні суми. Але я, більш того, я би наполягав на самій зміні певної логіки в ПДВ. Чому? Тому що цей податок у нас складний з одної банальної причини. У нас надзвичайно багато виключень з того, що з яких сум платиться ПДВ, з яких не платиться, видів оборотів, видів діяльності. І що до чого це призводить? Це призводить до того, що по кожному виду діяльності потрібно вести окремий облік, розщепляти ці суми. Це надзвичайно ускладнює і створює можливості для зловживань, для уникнення від сплати податків. А якщо у вас дуже спрощена, проста, зрозуміла система, все, що входить, має податковий кредит, все, що вам перераховують, має податкове зобов'язання, то в цьому випадку би сама система обліку цього податку була б дуже проста.
примітивно. Нічого складного в ньому немає. І це перше завдання, яке має бути рішено з ПДВ, це прибрання всіх видів оцих виключень, які роблять систему неефективно. Більш того, вони не вирішують функцію стимулювання, тому що ПДВ не є ефективним податком для, як для стимулювання. Чому? Тому що він наскрізний. Він проходить через багатьох посередників, тобто через багато транзакцій, тому ви не можете, скажімо, визначити, що від того, що оце конкретне підприємство зменшить там ціну на свою продукцію, кінцева ціна буде гарна. Да нічого подібного. Є на попередній ланцюг посередників, які пов'язані там з транспортуванням, продажем, переробкою і так далі, які можуть здорожчити вашу ту ціну, з якою ви начебто хотіли зробити її менше. Тому ПДВ з цієї точки зору неефективний податок з точки зору от всіх всіх виключень, які для них встановлюються, для виключень, які є в цьому податку. Тому його потрібно зробити максимально таким простим з точки зору того, що всі виключення там прибираються, і в цьому випадку він простий буде для обліку. Друга важлива річ з ПДВ пов'язана з тим, що у нас, і це вже провина уряду, причому не тільки цього, а умовно, що всіх, сама філософія ПДВ. Бо у нас чомусь вважається, і в чому у нас уникає постійно затримки з поверненням, відшкодування ПДВ. Тому що у нас вважається, начебто існує два окремих процеси. Надходження коштів від ПДВ і відшкодування ПДВ. Причому уряд в порушення логіки податкового кодексу і бюджетного кодексу, він вважає, що відшкодування ПДВ, це от у нас там записало в законі про бюджет, що відшкодування має скласти таку суму, от ми не можемо її перебільшити. Але це абсолютно умовна сума, тому що вона, як і ваше надходження, вони є умовними, тому що ви не знаєте, скільки вам надієте, ви лише прогнозуєте, що ви можете, вам надіяти така сума. Таким чином, умовно кажучи, якщо би уряд вчасно відшкодовував ПДВ, то це би прибирало би оцю корупцію, яка є надзвичайно з відшкодування ПДВ. Це те, що стосується ПДВ. Що стосується ставку податку на прибуток? Питання в ставці не в номінальній ставці податку на прибуток. Питання в нашого і недолік нашого податку, так званого корпоративного податку чи податку на доходи на прибуток підприємств полягає в тому, що у нас надзвичайно багато є того, що вважається не повинно включатися в склад витрат. Більш того, уряд навіть заявив, що потрібно зараз прив'язати витрати до конкретного виду продукції. Таким чином, ще більш ми хочемо ускладнити цю систему в розрахунку податку на прибуток. І в цьому випадку у нас виходить, що ефективна ставка на прибуток, вона значно вища, ніж 20%. Так от, завдання якраз полягає не в тому, щоб чіпляти номінальну ставку, вона може бути більше чи менше. Завдання полягає в тому, щоб зробити абсолютно коректну позицію щодо того, що всі видатки, які проведені підприємством, вони мають бути віднесені на видатки, і в податковому обліку і в цьому випадку оподаткування буде значно менших сум, а значить реальна ставка оподаткування буде значно менше, ніж вона є зараз. Єдиний соціальний внесок. І з єдиним соціальним внеском тут трошки інша проблема. Але там ми мусимо констатувати, що прем'єр сказав, що буде якийсь певний перехідний період. Тобто це не сьогодні, не завтра відбудеться. 20% для 4%. Насправді, я про це теж хотів би наголосити, що у уряду немає ресурсу для того, щоб закрити той дефіцит, який виникне, якщо ми зразу робимо 20%. Тому я якраз постійно підкреслив, що я вважаю цю цифру, яка потребує розрахунків, чи зможе уряд це забезпечити. Але на майбутнє я би все ж таки, знову ж таки, казав не про 20%, а про зміну самої логіки солідарної пенсійної системи. Бо у вас же, вони ж взаємопов'язані, у вас є відрахування в пенсійний фонд і виплати з цього фонду. Так от, наше завдання – змінити саму логіку солідарної пенсійної системи. Вона має покривати лише мінімум і бути однаковою для всіх. От коли ми перейдемо до ситуації, що з солідарної системи виплачується лише мінімально однаково для всіх сума, я, до речі, за багато років мав можливість не з одним міністром соціальної політики спілкуватися, я кожному з них задав запитання, ви можете прахувати свою пенсію? Жоден, підкреслюю, жоден не сказав, що може. Я кажу, якщо ви не можете прорахувати свою пенсію, як може ставитись з довірою до пересічної людини, може ставитись з довірою до тієї пенсійної системи, яка є?
Тому філософія, загальна філософія має полягати в тому, що ми маємо зменшити до мінімуму відрахування до пенсійного фонду, до солідарної пенсійної системи, неважливо, чи буде пенсійний фонд пізніше, чи не буде. Але виплати з пенсійної системи має бути однаковим і лише покривати певний мінімум, причому за умови, що ви даєте стимули, що люди вкладають приватні, недержавні пенсійні фонди, компанії за страхування життя, на особисті пенсійні рахунки зі спеціальним режимом функціонування. І в цьому випадку держава каже, ми можемо прогарантувати, щоб ви отримали мінімум, а все інше, будь ласка, ми вам даємо податкові пільги, але ви вкладаєте кошти, будь ласка, в ці установи і таким чином робіть приватні накопичення, які би забезпечили вам більш достойну старість згодом. Тому от щодо єдиного соціального внеска, там же ще друга складова, вона ж крім пенсійної системи є і інші фонди соціального страхування. Я, наприклад, категорично закликав би, щоб їх потрібно було ліквідовувати рік назад. Взагалі-то багато років назад, да? Але їх можна і потрібно ліквідувати. Там фонд тимчасової працездатності зараз об'єднали з, правда, так і досі не завершили об'єднання з фондом нещасних випадків на виробництві. Насправді ці види діяльності цілком можуть бути віддані на приватний рівень, якщо це тимчасове працездатність, це лікарняні більше за все, то в цьому випадку ви можете віддати це роботодавцям. Сказати, що ви маєте лише встановити мінімум, скільки протягом року роботодавець має там заплатити, якщо у вас є ви на лікарняному. Що стосується нещасних випадків на виробництві, то в залежності від виду нещасних випадків держава лише має встановити мінімум, який має бути сплачений, а все інше, будь ласка, приватні страхові компанії, які мають укласти угоди з роботодавцями щодо відстрахування ризиків. Позитив цього кроку полягає в тому, що вам потрібно зняти навантаження на фонд заробітної плати. Тому що саме от той величезний навіс на фонд заробітної плати, він значною мірою, я би не сказав, переважною, пануючою частиною впливає на те, що у нас малий бізнес весь в тіні. Чому? Тому що, умовно кажучи, вони не можуть собі дозволити платити повністю єдиний соціальний внесок в тому обсязі, який є. Тому що він прив'язаний до фонду заробітної плати. Якщо він не був прив'язаний, то ми б зняли би проблему для цих платників податків. Я переконаний, що не за один рік, і от умовно, що прем'єр сказав, що не один рік їм потрібно для того, щоб прийти до 20, то я би сказав, що їм потрібно прийти до 10, але, там, наприклад, встановити собі 5-7 років. Але щороку бізнес має знати, що це буде скорочуватись, але і громадяни мають знати, що, вибачте, там ті, хто виходить протягом наступних 10 років на пенсію, їм то будуть враховуватись зрозуміло ті суми, а всім іншим, вибачте, тільки ви створюєте накопичення, і тоді у вас буде якийсь додаток до вашої мінімальної пенсії, яку насправді по факту переважна більшість наших пенсіонерів і отримує. Пане Борисе, цей перший етап, який, на думку прем'єр-міністра України, успішно завершився, коли він сказав, що з 20 видів податків залишилося 11, і відбулася фінансова децентралізація, місцеві бюджети, вони отримали додатковий ресурс. Ви пов'язуєте це з тим, з іншою заявою вже голови Мінфіну, пані Ярейська, що в нас відбувається перевиконання бюджету на сьогодні? Ні, насправді це трошки інше питання. Сама логіка, яку уряд провів, наприкінці минулого року, коли були прийняті відповідні зміни до податку законодавства і бюджетного кодексу, вони мали свій позитив. І справді місцеві бюджети отримали більше коштів. Там це стосується і значної частини бюджетних питань, я просто їх не хочу чіпляти, пов'язані з тим, як фінансуються ті чи інші видатки, наприклад, на вчителів, на лікарня, на лікарів тощо. А от щодо переконання бюджету, то це певною мірою гра. Тому що, про що я наголошував, у нас є проблема надзвичайно великої заборгованості бюджету по ПДВ і переплаті по податку на прибуток. Вибачте, так от рахувати ваш перевиконання потрібно з урахуванням того, якщо ви віднімете, да, оці переплату по податку на прибуток і невідшкодовану ПДВ, то може так статися, а так статиться, що у вас недовиконання бюджету. І більш того, в такому вигляді, до того часу, поки уряд не перейде до коректної по відношенню до бізнесу умов відшкодування ПДВ,
коли не можна казати, от тут у нас надходження по ПДВ, а відшкодовувати ми будемо, як заманеться, як нам сподобається, ну і які у нас бюджетні інші витрати. Вибачте, така логіка порушує сам принцип функціонування цього податку, а потім ми всі скаржимося на те, що це податок поганий. Це не податок поганий, це абсолютно некоректне поводження урядовців, в тому числі, з цим податком. І тому, а з чим це пов'язано? Це пов'язано певною мірою з некоректним плануванням бюджету. Тому що у нас уряд завжди намагається за домовленості з податком з комітетами Верховної Ради, з депутатами, вони фактично завищують реальні показники доходної частини. Це дозволяє завищити показники витратної частини. Потім виявляється, що витратна частина не може бути виконана, бо немає реальних податкових надходжень. Правила більше змінюється під час бюджетного року. Навіть питання не в правилі. У нас же це проблема не одного року, а там всіх років незалежності. У нас абсолютно некоректно поводяться. У нас завищують показники податкових надходжень, завищують бюджетні видатки в зв'язку з цим. А потім виявляється по факту, що реальних надходжень немає. По-перше, ми не можемо провести коректні витрати бюджету. По-друге, ми не відшкодовуємо ПДВ, ми залазимо в кишеню до бізнесу, бо коли є факт переплати, то це означає, що це некоректне відношення уряду по відношенню до всього бізнесу з країни. А це, в свою чергу, потім знищує можливості для його функціонування, тому що молодше, у нього просто забирають оборотні кошти. Тому коректне поводження з відшкодуванням ПДВ, коректне поводження з податком на прибуток, коли від підприємств практично виламують руки, вимагають, щоб вони робили перерахування до бюджету з доходів, яких у них немає, оце все формує те, що ми називаємо перевищення податкових надходжень, яких по суті немає. Ну, я вже не кажу, що потрібно згадати, що коли планувався бюджет, то він планувався зовсім іншого рівня інфляції і курсу в гривні до незнаних валют. Таким чином у нас ще за рахунок девальвації і інфляції у нас виріб формальний масштаб цін, і це дало додаткові кошти до бюджету, при тому, що якщо ви подивитесь на ситуацію з реальним сектором, то у нас протягом і цього року, і минулого року у нас продовжується падіння обсягів виробництва. Да, це падіння скорочується, воно приходить в режим такої стагнації, дуже низька база, але що це за надходження, що це за зростання податкових надходжень при падінні обсягів економіки? Можливо, за рахунок того, що нам вдалося домовитися із зовнішніми приватними кредиторами? Ні, це інше. Це абсолютно інший пласт. Але ж ми закладаємо кошти на те, щоб поступово розрахувати? Ні, це інший пласт. Це те, що ми можемо тепер ті видатки, які ми заклали в бюджет на те, що нам потрібно розраховувати з зовнішніми кредиторами. Це видатки. Ми вже зараз маємо можливість їх перенаправити на соціальні потреби. І уряд наголосив, що він буде наполягати, щоб вже з вересня можна було підвищити певні соціальні стандарти, але ми ж самі розуміємо, що ті підвищення, які ми можемо собі дозволити, вже не кажучи про те, що реального перевиконання немає бюджету, да? В зв'язку з тим, що ми не повертаємо ПДВ і зібрали значно більше по податку на прибуток, переплати здійснили. Так от, враховуючи це, ми щось там можемо заплатити населенню, але це все рівно соціальні виплати зробити, але об'єктивно вони значно нижче того знецінення національної валюти, яке спостерігалося в цьому році і яке призвело до падіння доходів населення. Тому я би тут без реляцій, це потрібний крок, його потрібно робити, але потрібно розуміти, що ситуація залишається надзвичайно складною, і вона буде залишатись такою до того часу, поки ми не створимо передумов для стимулювання ділової активності. Тільки коли економіка зростає, з'являється нормальне джерело для підвищення соціальних стандартів. Це очевидні речі. От на завершення, скажіть, ми часто чуємо від експертів, від аналітиків, що має бути така податкова база, яка буде змінюватися під обставини. От особлива податкова база, скажімо, на тих територіях, де відбувається антитерористична
операція. Можна це передбачити в новому податковому кодексі чи ні? Це тема потребує окремої дискусії. Чому? Тому що все там дуже непросто. Ми в такому в шпагаті знаходимося, тому що з одного боку ми начебто кажемо, що ми перестроюємо ці підприємства на території контрольованої держави, але з іншого боку ми чітко усвідомлюємо, що прийти і перевірити достовірність інформації, провести виїзну, вибачте, перевірку щодо того, в якій мірі ці видатки і ті доходи, які декларуються платником податків, ми не можемо. Таким чином, вибачте, ми не можемо і бути впевнені в тому, що він це робить коректно. Ну, більш того, що, вибачте, він ще і подекою змушений платити терористам теж якісь платежі робити, тому що інакше його просто зупинять його діяльність на цій території. Тому це тема, якби я не спекулював би на ній, але вона потребує доволі, скажімо так, коректної, беземоційної розмови про те, яким чином забезпечити з одного боку можливість функціонування там підприємств, з іншого боку сплати ними податків в український бюджет, але з третього боку не стимулювати, щоб ці кошти потрапляли до рук терористичних угруповань. Зрозуміло, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадую, що ми спілкувалися із економістом Борисом Кушніруком. Залишайтеся з нами. На все добре.